подіями завершиться ще один робочий тиждень. Дізнайтеся з новин телекомпанії «Чорноморська». Вітаю вас у студії Марина Мікульська. У випуску мова піде про таке. Рада прогульників вирішувати долю судової реформи. До парламенту з'явилося аж 50 народних депутатів. Серед 144 полонених українців 69 – військові та правоохоронці. Є також журналіст. Україні потрібен закон про реабілітацію полонених. Русло річки Силгір самопроголошена влада Криму зробила федеральною власністю. Відтак і грошей на його розчистку не дає. Англійська для усіх. В Україні стартують масові безкоштовні курси вивчення англійської. Четвертий день парламентського сезону. Запитання до уряду та розгляд судової реформи проходять при майже порожньому залі Верховної Ради. Сьогоднішнє засідання почалося із гострої суперечки між представниками проурядових фракцій та опозиційної самопомочі. До насильства, на щастя, не дійшло. Засідання напівпустого парламенту у п'ятницю почалося із спільної заяви фракції БПП та Народний фронт. Виступати доручили Юрію Березі. Представник урядових сил засудив відсутню в залі віце-спікера Оксану Сираїд за висловлювання про неконституційність використання армії на Донбасі. Я хотів би спитати у фракції, яка делегувала на посаду віце-спікера, про те, це посівіння однієї особи чи це посівіння вашої партії фракції? Скажіть, будь ласка. Якби не ті хлопці, які захистили Україну в 14-15, 16 і 17, якби не ті хлопці, які зараз сидять в окопах, не сиділи в Україні на парламенті, в мирному місті Києві. Можливо, ви так само, як тебе, хлопці, чекаєте, коли прийде Путін? Путін не прийде. Політичну позицію пані Сираїд взявся захищати її однопартієць Тарас Пастух. Після цього обміну емоційними репліками в Раді почався час запитань до уряду. Коли міністри розповіли про пенсійне забезпечення селян та порядок дотацій на велику рогату худобу, народних обранців у залі не додалося. Тож розглядати 700-сторінковий проект судової реформи залишилося кілька десятків членів парламенту. Верховна Рада працює неефективно, і цю ситуацію треба терміново виправляти, вважає позафракційна депутатка Ганна Гопко. Вона пропонує перенести час запитань до уряду на понеділок, а результативне голосування проводити за більшістю наявних у залі депутатів. І тоді, скажімо, уже депутати будуть розуміти, що якщо тебе немає, голосування без тебе все одно відбудеться. Тобто по таким не коли вже друге читання, коли перше читання, дуже часто в першому читанні не вистачає 2-3 голосів. Це може бути так, як, наприклад, в національних зборах Франції. Ми рано чи пізно все одно до цього прийдемо. Парламент має розглянути ближчими днями проект пенсійної та медичної реформ. Також не виключено, що депутатам доведеться переглянути пункт про навчання школярів на мовах нацменшин. Прийнятий на початку тижня закон про освіту вже викликав критику сусідів та союзників України. Наприклад, офіційний Бухарест наполягає, що закон про освіту має гарантувати румуномовним дітям право отримати освіту рідною мовою. Наразі Україна посилює оборонну співпрацю із Румунією. Володимир Задрака, Дмитро Нікіфоров, новини телерадіокомпанії «Чорноморська». Минули доби під час обстрілів бойовиками Авдіївки загинув один військовослужбовець Збройних сил України. Про це на брифінгу заявив речник АТО Андрій Лисенко. Також за минулу добу в зоні АТО було зафіксовано 25 обстрілів українських позицій. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув. Це сталося в Авдіївці під час обстрілу. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна.
учасник тристоронньої групи в мінських переговорах по врегулюванню ситуації на Донбасі екс-президент України Леонід Кучма назвав неприйнятними умови Росії щодо введення миротворців на Донбас. За таких умов Україна отримає заморожений конфлікт, а Кремль – можливість постійного впливу на ситуацію в країні. Про це Леонід Кучма розповів на брифінгу в Дніпрі. Там він зустрічався зі своїми однокурсниками, випускниками фізико-технічного факультету 1960 року. Что такое миротворческие войска для охраны специальной миссии ВС? Это издевательство? Это ничего. Миротворцы должны охранять миротворцев. Вы хорошо знаете, что миротворческие войска вводятся для того, чтобы охранять население и способствовать уменьшению конфликта противоборствующих сторон. Но не в таком виде, как это, так сказать, предлагается. И еще, если бы не будет введены в том числе миротворческие войска на всей территории Украины, я говорю, что их не будет, но все-таки есть. И в том числе на украинско-российской границе. Это условие украинско-российской границы обязательно, потому что вы прекрасно понимаете, когда-то анекдот ходил, когда перестройка пошла. Дайте мне метод границы, я все свои проблемы решу. А здесь 400 километров границы, неохраняемая Украина. Что это такое? Это российская чисто граница. Российская. Не у тех хлопчиков, так сказать, а российская граница. Серед 144 полонених українців – 69 військовослужбовці та правоохоронці. Про це свідчать документи, які оприлюднив представник Центру з координації пошуку та звільнення зниклих безвісти в зоні АТО Юрій Качанов. Крім того, серед заручників перебуває понад 70 цивільних, в тому числі троє волонтерів та журналіст. Не дивлячись на те, що людство воює майже з самого першого дня своєї появи, досі немає чіткої відповіді на питання, що відбувається із психікою людини, котра потрапляє в полон. І головне, які заходи реабілітації звільнених бранців є першочерговими. Війна на Сході та її наслідки наявно продемонстрували. Вже сьогодні вкрай необхідно прийняття держзаходів в цьому напрямку. Саме розробкою положень щодо пакету законів про реабілітацію сьогодні займаються воєнні, волонтери, психологи. Навіть якщо, дай Бог, відбудеться процес великого обміну, всіх на всіх не виключено, що буде продовжуватись бойові дії, будуть нові захоплення заручників. Тому потрібно ще дивитися, що у нас, які є прогалини. З 7 квітня 2014 року і по сьогодення з полону бойовиків на сході України було звільнено 3148 осіб. Серед них – військовослужбовці, громадські діячі, активісти, журналісти тощо. Процес обміну триває, але одна справа – знайти і звільнити бранців Кремля, зовсім інша – повернути їх до нормального життя. І ця проблема насправді значно складніша, ніж процес пошуку і звільнення полонених. На жаль, зараз ми дуже багато втратили часу, тому що ті травми, які нанесені в полоні і вчасно не проліковані, вчасно не знайдені, вони сьогодні дають дуже серйозні ускладнення. І мова йде не тільки і не стільки про фізичні ушкодження, отримані внаслідок катувань у так званих підвалах на території ОРДЛО. В першу чергу маються на увазі моральні травми. Мало хто виходить на волю після полону зі здоровою психікою. І якщо для звільнених військових фахівці Міноборони розробили програми реабілітації, то цивільні залишаються наодинці з самим собою. Якби не друзі, якби там не волонтери там Сєвєродонецьку, тому ж якби не Блакитний птах, Восток СОС, там міжнародна організація міграції, тобто взагалі цивільні полонені залишилися би сам на сам зі своїми проблемами. Робота по організації якісних реабілітаційних заходів триває по всім напрямкам. За принципом «допомогти не травмуючи». Перші напрацювання вже направлені у відповідні держустанови з вимогою негайно почати їх втілення на практиці. Віталій Шпогло, Євгеній Степанов, новини ТРК «Чорноморська».
Представники так званих ЛНР, ДНР підтвердили нині журналіста Станіслава Асєєва Васіна у списках на обмін. Про це повідомила представник України у тристоронній групі в Мінську нардеп Ірина Геращенко. Місце утримання його офіційно не повідомили. Це було, по суті, вибивання інформації, додала Геращенко. До Асєєва не впускали ані представників ОБСЄ, ані Червоного Хреста. Позбавлення Міхаїла Саакашвілі громадянства є порушенням підписаних Україною міжнародних договорів. Таку думку висловив представник фракції «Батьківщина» в парламенті Сергій Соболєв. Депутат вважає, що ситуація із позбавленням громадянства колишнього одеського губернатора може стати небезпечним прецедентом. А якщо можна позбавити таку особу, то можна позбавити мільйони громадян. Бачите, тому що вони через якісь підстави, їх 12 цих підстав можна знайти, щось неправильно вказали, ще щось, чи невчасно набули громадянство, чи дружини у них не такі, чи чоловіки були не такі. Тому я думаю, тут принцип важливий. Не може бути позбавлений ніхто громадянства України. Якщо не позбавляють громадянства злочинців, які скоїли десятки вбивств, то вибачте, тоді про що ми ведемо? У студії новин ТРК «Чорноморська» Євген Добряк, депутат 6-го скликання, екс-член Комітету Верховної Ради України із закордонних справ. Пане Євгене, я вас вітаю. Доброго дня. Незабаром от Генасамблея ООН, наш президент Петро Порошенко буде приймати участь, виступати на сесії. Путін вже відмовився від поїздки. Втім, тема миротворців останнім часом якби пожвавила риторику росіян. Да? Українські експерти застерігають, мовляв, під виглядом миротворців Путін планує своїх солдат перевдягти в блакитні шоломи і, власне, так контролювати території. Хотелось бы дізнатися вашу думку з цього приводу. Смотрите, да, это один из вариантов того, что Путин разыгрывает новую карту. Он был категорически против, вы знаете, миротворческой миссии ООН. Теперь на сегодняшний день, понятно, силы и средства России истощились и в связи с санкциями, и в связи с очень сильным влиянием Запада и других государств. Он теперь, первое, хочет оставить под контролем России Донбасс. То есть его идея введения миротворческого контингента ООН по линии разграничения, раз. Второе, я думаю, он планирует, чтобы эта миссия миротворческая была российская. Или подконтрольная России, из подконтрольной России государств, которые могут быть. Вот. Следствие это, граница не контролируется Украиной. Это получается элемент замороженного конфликта, второе, Приднестровье. И Путину, в принципе, он считает, что это развяжет руки для переговоров Запада, для того, чтобы смягчить или отменить определенные санкции и так далее. То есть, что, в принципе, категорически неприемлемо для Украины. Почему? Потому что это вынуждение, понуждение Украины к тому, чтобы она согласилась на такие вариации. Хотя мы сегодня понимаем и заявление министра иностранных дел Германии, который тоже видит очень интересное рациональное зерно в заявлениях Путина. Ну, я понимаю Германию, потому что Германия хочет как можно быстрее. Вернуть свой бизнес. Да, так. Потому что бизнес практически на 80% имплементирован в специальные отношения с Российской Федерацией. Вот. Но чем обернется для них така короткозорість? Для Германії? Ну, тим, що Росія буде наращувати свої елементи свого воздействия на переділ старого мирового порядка і утвердження нового мирового порядка. Тобто, я думаю, що все-таки риторика немців на сьогоднішній день більше зв'язана з виборами в Германії. Угу. Да? Я думаю, що як тільки пройдуть вибори в Германії, позиція Меркель, її партії і всіх інших ігроків, звісно ж, поміняється. Тому що в даній іпостасі це не рішення питання. І це не виконання тех же Минских соглашений, горе Минских соглашений. Это, опять-таки, при таком варианте невозможно решение Крыма, если мы согласимся на такой вариант. Поэтому я считаю, это неприемлемый для Украины вариант, который предлагает Путин. Ну, ще сьогоднішня заява Бориса Гризлова про те, що Росія хоче особливий статус Донбасу, ну, а потім вже миротворців. Ну, Росія дуже багато хоче. Вона хоче спеціальний статус для Донбаса, да, для того, щоб
оставить свое влияние, оставить ручные ДНР, ЛНР, оставить под своим контролем границу, а после этого мы согласны на, еще на то, что контролируемая нами миссия ООН из подконтрольных нам государств будет на линии разграничения. То есть практически это замораживание конфликта и... То они сможуть контролювати ділянку. Полностью, они полностью, они Боротьбе когда захотят, контроль. Когда не захотят, вывезут гум-конвои свои, это приток боеприпасов и всего остального, которое будет влиять полным образом на то, чтобы влиять на ЛНР и ДНР. Ну а як, на вашу думку, будут розгортатися з боку України? Ну, Украина должна четко показать свою позицию. Она должна четко, вот то, о чем говорят все эксперты, что нужно вести не в нормандском было формате переговоры, а нужно было вести в будапештском формате переговоры с главными геополитическими игроками, которые давали гарантии Украине, когда Украина отдавала ядерный потенциал. Поэтому Украина не может на это соглашаться. Это понятно, что это идет вынуждение Украины к такому варианту. И я думаю, нас в этом вопросе поддержат и Соединенные Штаты, и другие главные союзники. То есть Украина только должна быть на том варианте, если даже будут введены миротворцы, то только на всю территорию, которая была оккупирована российскими войсками. Граница должна быть только под контролем Украины. И тогда на основании этого мы можем принимать меры к реинтеграции территории Донецкой и Луганской области обратно в Украину. То есть вот таким вот образом, а не таким образом, который предлагает Путин. Ну я понимаю, что они хотят заморозить все конфликты и дальше уже со спокойной совестью участвовать в других геополитических своих играх, которые у них в Сирии есть, которые у них есть сейчас в Северной Корее и так далее. Пане Івене, ще от хотіла запитати, виведення з окупованих районів Донбасу, особливо цінних, так би мовити, екземплярів російської техніки, пов'язано виключно з проведенням навчання «Захід-2017», і, власне, аналітики заперечують пану Гримчаку, який каже, що вбачає у виведенні техніки якби перегрупування російських військ. Ну, розумієте, в чому весь вопрос. Тут вивод цієї техніки може быть несколько вариантов. Почему? Действительно, из-за того, что широкомасштабные учения в Белоруссии, да. Угу. С другой стороны, это, возможно, перегруппировка, то есть оперативно-тактическая, оперативно-стратегическая. То есть здесь могут быть различные варианты, но я не вижу в этом каких-то, какой-то, особо важной информации, угу. которая бы, треба было звернути. Да, обратить внимание, да, я не вижу. Но нынешнее политическое керівництво России залишить когда-нибудь Украину в спокое? Ну, только когда поменяется высшее. Только изменение. Только изменение может быть, либо санкционная нагрузка и проигрыш по всем геополитическим, геоэкономическим параметрам в мире может, в принципе, дать толчок для того, чтобы Россия пересмотрела свое отношение к Украине. Но я думаю, только смена власти в Российской Федерации может привести к тому, что в Украине, по отношению к Украине будет совершенно другая концепция. А от щодо навчань «Захід-2017», чи обернуться, чи можуть вони обернутися вторгненням все ж таки Росії? Я не думаю, що це буде пряме вторження. Угу. Да, є дані таких експертів і аналітиків, які говорять, але це більше демонстраційно-показательні учення на границі з странами НАТО і показатель того, що Росія може выполнять определенные оперативно-стратегические задачи в отношении других государств. Да, это демонстрационно-показательно, это провокационные моменты, это ведение разведки активно и так далее. Но я не думаю, что это будет элемент того, что это будет прямое вторжение. Прямое вторжение – это для России… Да. А чи може Путін приберегти оцей крок до виборів президента 2018-го? Ви маєте в виду вторження? Не думаю. Не думаю. Это он для... У него совершенно другая концепция будет под выборы, я думаю. И агрессия, прямая агрессия Российской Федерации против Украины не даст ему позитива огромного на президентских выборах. Это мое мнение. Ну и, власне, коли може, на вашу думку, закінчитися війна?
Ну, хотелось бы, чтобы как можно быстрее, но, ну, во-первых, мы должны, ну, и наше руководство, и парламент, и кабинет министров, мы в конце концов должны признать, что это военная агрессия. У нас же на сегодняшний день идет АТО, антитеррористическая операция, а не агрессия. И этим пользуются, кстати говоря, Путин и Российская Федерация. Потому что если бы это было принято... Сприяти тому, що все ж таки Україна визнала російську агресію. Ну, це треба політична воля ігроків уже внутріполітичних наших політичних сил, політичних партій, які представлені в парламенті. Громада має якось натиснути. Ну, і позиція президента повинна бути в цьому відношенні. Як гаранта Конституції, Верховного Головнокомандуючого, який повинен розуміти, що, ну, ми повинні, в кінці кінців, признати ці території окупованими, ми повинні признати і визнати, що Росія – це агресор, тоді ми можемо о чому-то говорити. А так, на сьогоднішній день, этими козырями и пользуются Путин и Российская Федерация и в ООН, и в других международных организациях. Дякуємо ще раз за ваші роз'яснення, за ваші коментарі. Патріотичний рекорд. В Івано-Франківську було розгорнуто найбільший державний прапор України. Пропонуємо переглянути, як це було з висоти пташиного польоту. Студенти різних вишів міста долучилися до патріотичного флешмобу. Містянам також сподобалося гігантське синьо-жовте знамено. Це піднімає дух та настрій. У Сімферополі на реконструкцію забрудненої вщент річки Салгір хочуть витратити 800 мільйонів рублів. Проект нової набережної готують до кінця року. Однак містяни не ймуть віри чиновникам. Кажуть, поки йдуть тільки балачки і постійне здорожчання проєкту. А чистити річку влітку людям довелося самим. Як ви думаєте, чому набережна Салгіра в такому стані? Тому що у нас не дуже роботи. Так роздратовані сімферопольці пояснюють, чому ж саме проголошена влада 3,5 роки лише будує плани, а не нову набережну річки Салгір. Тим часом влітку під час дощів все місто було затоплене через тонни сміття саме в Салгірі. Ну, тому що не вибирають, мабуть. На ремонт набережної та очищення русла річки потрібно, за попередніми даними, близько 800 мільйонів рублів. Про це розповів самопроголошений голова Сімферопольської міської ради Віктор Агеєв. Каже, русло річки належить федеральним органам, то нехай вони й дають гроші. Піар-акції з нібито обговоренням проєкту реконструкції русла річки Сілгір. Це ужас. Ужасно грязно. Я вот только что обратила внимание, ну не только что всегда, но сейчас в том числе. Я думаю, что должен новый мэр наш, который будет, должен заняться, вот, по-моему, в первую очередь. Это наша река, мы ее очень любим. Это ужас. Ужасно грязно. Я вот только что обратила внимание, ну не только что всегда, но сейчас в том числе. Я думаю, что должен новый мэр наш, который будет, должен заняться, вот, по-моему, в первую очередь. Это наша река, мы ее очень любим. У федеральному бюджеті кошти виділяти на облаштування Силгіру теж не поспішають. Мовляв, Крим наразі обходиться занадто дорого. Словом, денег нет, но вы держитесь. Аліна Ворушило, Леонід Молчанок, Сімферополь, Автономна Республіка Крим, новини ТРК Чорноморська. Перепрошуємо за технічні негаразди. Переглянемо цей сюжет о 20:30 у наступному випуску новин. Ну, а поки продовжимо випуск. Отже, Україна заговорить англійською. Стартувала масова всеукраїнська кампанія вивчення іноземних мов. Безкоштовні ресурси доступні тепер кожному українцю. Де і як їх знайти, дізнавалася Юлія Никодюк. Проект вивчення англійської починався з державних службовців. Нині він доступний пересічним громадянам. Держсекретар Міністерства інформполітики Артем Біденко розповідає, почав вчити іноземну мову з 5 років, тому зараз знає її відмінно і є прикладом для своїх дітей. Найкраще це, коли діти вивчають англійську мову там з 1 класу. А раніше, зараз і всі центри раннього досвіду розвитку, там мої діти вивчають, там ще до школи почали вчати англійську мову. Але, ну, в будь-якому віці, там, в 45-55 ніколи не пізно почати хоча б на якомусь початковому, почати рухатися і вивчати. Організатори онлайн-ресурсу кажуть, всього 7% українців вільно володіють англійською мовою. Водночас в ЄС цей показник становить 50%, у деяких країнах – до 70%. Дуже прикро розуміти, що такий бар'єр, як незнання мови, може стати на заваді тим можливостям, які сьогодні отримують громадяни України, як
частину європейської інтеграції. Перевагами курсу автори називають постійний онлайн-доступ та інноваційні технології вивчення мови. Майже всі граматичні структури, які відповідають рівню А1, А2, Б1, Б1+. Тобто, якщо вам зрозуміло більше американська система, то включно до рівня intermediate. Це все у нас покрито, і українці можуть масово, безкоштовно, ретельно опрацювати це все до автоматизму. Проект вже охопив багато соціальних категорій, зокрема внутрішньо переміщених осіб та безробітних, завдяки співпраці з Держслужбою зайнятості, зазначають автори курсу. Через образи є можливість преодолити язиковий бар'єр. Тобто студенти начитують, слушають дуже багато тексту, таку матрицю начитують, і потім легко розпізнають текст. І це дає можливість спілкуватися і розуміти носителі язика. Курс є безкоштовним. Кожен українець може скористатись такою можливістю, зареєструвавшись на сайті LinguaSkills. Тривалість навчання від 3 до 6 місяців. Вчіть мови правильно. Юлія Никодюк, Максим Шаргородський, Євгеній Степанов. Новини ТРК «Чорноморська». Біля берегів Мексики після землетрусу загроза цунамі. Про це повідомляють місцеві рятувальники. З їх інформацією, також від наслідків підземних поштовхів загинуло 15 людей, багато поранених. Епіцентр землетрусу був на глибині 33 кілометри. Він припав на кордон Мексики. Тому хвилі до 3 метрів в висоту можуть вдарити по побережжю Гватемали, Сальвадору і Панами. Мексиканський інститут сейсмології заявив, що землетрус магнітудою 8,3 бала став найпотужнішим із 1985 року. Тоді постраждало близько 5 тисяч чоловік. Українська співачка Джамала презентувала кліп на нову пісню «Сумую». Режисером відео став Ігор Стеколенко. Зйомки проходили в Португалії. А словами Джамала, вона дуже любить Одрі Туту і фільм «Амелі». Він став класикою, тому що багато дівчат впізнають себе в головній героїні. Вона дуже романтична і вразлива. А з кожної короткої розлуки робить справжню драму. Вона наповнена любов'ю і перебільшує будь-яку подію в особистому житті. «Сумую» якраз про таку дівчину Амелі прокоментувала прем'єру Джамала. І це всі повідомлення до цього часу. Дякуємо вам за увагу. Запрошуємо долучатися до новин на нашій сторінці у Facebook та сайті Black Sea TV. До зустрічі!